Всім привіт! Пам'ятаєте відео про цю бідоську? На нього буде посилання внизу в опису до відео. Ось, я покажу, як тут справки зараз. Я думаю, що справки вже набагато краще. Дитинка нарощує коріння нарешті. От вона квітла, проквітла. І от вона вирішила квітнути знову. Листя дуже цупке в тургорі. Я неймовірно задоволена якістю. Листя чисте, гарне, є засмага. Материнська рослинка без рухів, але тургор гарний, плями не ростуть. Коріння росте, росте нове багато. І взагалі, ну, скажімо так, стан дуже добрий в неї. Просто задовільний, все-таки добрий. І я не дуже, насправді, сподіваюся на нове листя у материнської рослини, але... Ну, може, все-таки з'явиться, мені буде дуже приємно щодо цього. Щодо мого лікування. Давайте так, насправді ніяких там танців з бубнами, ліками та іншим не було. Був препарат проти грибка, ну, тому що так фунгіцидний. На ось ці плямки сідає грибок і він росте. От тому за інструкцією було декілька обробок по листю. І на тому все. Далі я її... Тримаю досить сухо, поливаю не дуже рясно, оприскую по листю, нічого страшного не відбувається, нові плями не з'являються, старі не ростуть. От, рослині подобається, знову ж таки, нове коріння росте, росте і в горщик, і ось зверху горщика, і дітка себе відчуває чудово, тому я думаю, що такий догляд їй підходить. Ось, ну, це такий мій досвід. Я не дуже люблю впадати в препарати, давати багато ліків і ось все оце для рослини. І, скажімо так, я більше даю їм можливості самим поборотися і такий, ну, може, трохи жорстоко для когось, але все-таки природній відбір в мене відбувається. І так, на жаль, інколи ти втрачаєш квіти, але все-таки в тебе залишаються дуже сильні екземпляри. І це насправді великий плюс, бо вони вже потім можуть пережити багато чого, вони виростають у величезні кущі, і я не маю цих реанімашок-помирашок, які вони спочатку начебто дають нове листя, стають гарними, а потім починають помирати. І це повторюється, повторюється. Я таке не можу терпіти, мені не подобається, тому я обрала такий шлях певного. Може, для когось садиськи щодо квітів, але вони в мене, скажімо так, живе той, хто хоче жити, за вуха нікого тягнути я не буду. Ось так. Ну що, що така обновка до стану цієї рослини? Будемо далі дивитися, що з цього вийде. І на цьому все. Всім перемоги. Бережіть один одного і сонячних днів, рясних квітінь. Пока-пока.